Двічі в одну річку. Народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко знову потрапив у скандал. В мережі з'явилося відео вечірки з дня народження дружини нардепа Алли Барановської. На ній присутній сам Тищенко та інші гості. За інформацією видання «Страна.UA», святкування відбулося в готелі «Фермон», та для гостей співала артистка Катя Корецька. Також біля готелю помітили нібито автівку народного депутата. Фото з того ж самого місця опублікували в інстаграмі деякі подруги. Але інформацію про вечірку під час карантину зараз вивчає керівництво партії «Слуга народу». Сам Микола Тищенко від коментарів відмовляється. Нагадаю, раніше народного депутата вже звинувачували у порушенні карантину. Ресторан «Велюр», який належить Тищенко, обслуговував VIP-гостей ще за попереднього локдауну. Олег Валерійович, що скажете? Друже, я хотів би трохи поправити вас. Ви кажете, двічі в одну річку? Я сказав би по-іншому. Горбатого могила справить. От ви нагадали цю історію з Велюром, з цим гадюшником, який працював під час карантину. Чому він знову порушує правила? Чому для всіх українців жорсткий локдаун, карантини, безробіття, безгрошів'я, а для них он блатні гулянки за десятки тисяч доларів? Тому що він безнаказано відбувся першим порушенням. У нього ніхто не забрав мандат. Йому не дали по гриві чи по шиї, його не вигнали з партії, і він продовжує представляти цю партію «Слуг народу», які жирують на плечах народу. Люди, які називають себе «слугами», дозволяють собі порушувати будь-які закони, будь-які правила. Тому що вони взагалі обнагліли, вони дорвалися до влади, подивіться, як вони себе ведуть. Ні стида, ні совісті, ні елементарної ввічливості, ні елементарної відповідальності перед людьми. В цивілізованих країнах за подібні речі вон у відставку йдуть міністри. І тому хай оті партія «Слуга народу» не вивчає цю історію, а хай вимагає від Тищенка, щоб мандат склав, щоб там менше було таких ідіотів наглих, які не здатні відповідати ні перед виборцями, ні перед своєю совістю, бо в них немає цієї совісті. А хіба це перший раз? А згадайте, педофіла знайшли там у них у партії, який зґвалтував малолітню дівчину. Що зробили? Виключили з фракції. А чого ви мандат не забрали? А згадайте ще одного цього слугу, який пропонував собак продати, щоб за комуналку заплатити. Досі ходить з мандатом. А й іншого слугу, який плюшками взятки брав. Де він? Він з мандатом сидить у Верховній Раді. А цю фашистку Третьякову, яка розказувала, що діти з бідних сімей неповноцінні, вона продовжує бути головою комітету. А Герус, який завів сюди російську електрику і забрав роботу в українських шахтарів і енергетиків, він продовжує робити свої чорні справи. Тобто це суть їхньої партії. Вони брешуть людям, вони не відповідають перед людьми, вони плюють на людей. От що вони роблять. А люди їм, виходить, це пробачають, раз вони продовжують ці речі робити. Повідомляють колеги з програми «Схеми. Корупція в деталях». Святкування дня народження дружини нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка під час карантину в Києві тривало більше 5 годин. Гості перебували без захисних масок. Вечірка супроводжувалася салютом. No comments. Крокуємо далі. І запитання. Ні, я хотів би, щоб всі ми почули, ви кажете no comments. No. Це від мене no comments. Я хотів би, щоб всі люди почули коментарі від їхніх партійних бонз, від їхніх керівників фракції, від президента, від голови партії. Хай вони виправдовують свого, якщо вони вважають, що його треба виправдовувати. Якщо вони його не виганяють, якщо вони не забирають його мандат, так виправдайте його дії. Поясніть людям, чого ви жируєте. Чого ви по ресторанах завісаєте, коли всім іншим не можна. Кіоски позакривали, бо розказують, що там корона. А в ресторані жирати 100 морд. Це не корона, там немає корони. Поясніть, вийдіть, дайте коментарі.